Російська морська блокада на Азові. Захід, як завжди, висловлює глибоку стурбованість. Фейкові роботодавці. Як не стати жертвою шахраїв під час працевлаштування? Саломе Зурабішвілі приймає привітання. Грузія обрала нового президента. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. Я Ольга Торнер. Добрий день. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Противник 14 разів обстрілював позиції наших бійців. Зі 120-х мінометів окупанти били в районі Луганського. З мінометів 82-го калібру по Кримському та Гнутовому. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, знищено 4 бойовиків. Детальніше про ситуацію на фронті дивіться далі. Воєнний стан – стан очікування на фронті. Обидві сторони приведені в бойову готовність. Напередодні з цієї позиції наші військові зафіксували пересування чисельної колони важкої техніки з боку окупованої Ясинуватої у бік Горлівки. Пішла колона, десь порядка 20, може навіть більше. Техніка воєнна, тягачі, гусенична техніка. Тут уже відчули і присутність на передовій ворожих гармат. Були пристрілочні, ну, типа 122 мм пушка, то що слышно було чітко свіст після того, як снаряд ударяється, є свіст такий з завихренням. Тобто, ну, ми вже знаємо, давно воюємо. Тобто, було два таких пристрілочних дебелих розрива. Та основний арсенал противника – піхотний, стрілецька зброя. Ассортимент полный. Ну, единственное, что не работает, это, наверное, градики. Тяжелая арта нас минует, зато промочку долбят крепко. Мінливість погоди вносить свої корективи. На зміну снайперам приходять диверсійні розвідгрупи. Зараз саме сприятливий для них туман з дощем. Як порядочні сили тьми з тої сторони, у них активність починається вночі. Туманчик. Цієї ночі наші солдати знову відбивали стрілецькі атаки російських найманців. Це наш основний аргумент. Дар'я Андріївна, да. Єдинна дама на позиції. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області, телеканал «Інтер». Росія блокує торговельні судна у Керченській протоці. За даними міністра інфраструктури Володимира Омеляна, учора ввечері на рейді перебувало 18 кораблів, які Росія не пропускала до Азовського моря. 14 з них очікували на прохід до Маріуполя, 4 – до Бердянська. У зворотньому напрямку вишикувалася черга із 17 суден. Такі дії російської сторони спрямовані на дестабілізацію регіону та грубо порушують норми міжнародного права, заявили в міністерстві. Президент США Дональд Трамп закликав лідерів Франції та Німеччини приєднатися до подолання кризи, спричиненої агресивними діями Росії в Керченській протоці. Про це пише «Нью-Йорк Пост». Щоправда, яких конкретних заходів слід вжити політикам, він так і не сказав. Натомість Євросоюз укотре висловив занепокоєння ситуацією. Зокрема, у заяві на сайті Європейської ради високий представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Федеріка Могеріні закликала обидві сторони до стриманості і наголосила на необхідності зняття блокади з Керченської протоки з боку РФ. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган готовий бути посередником у залагодженні конфлікту у Керченській протоці. Про це він сказав у телефонній розмові з президентом Росії Путіним. Зокрема, додав, що особливу увагу цьому питанню приділить на саміті Великої двадцятки, який стартує у Буенос-Айресі вже завтра. Раніше події у Керченській протоці Ердоган телефоном обговорив із президентом України Петром Порошенком. А тоді детально проінформував про позиції Києва та Москви американського очільника Трампа. У Міністерстві оборони запевнили, жодного вилучення майна чи транспорту громадян в областях, де діє воєнний стан, не буде. Про це заявив заступник міністра. Також у відомстві підкреслили, що запровадження комендантської години не передбачено. Ми не передбачаємо вилучення і інших засобів запровадження подовжу питання комендантської години, таке інше. На даний момент
підстав офіційних, правових підстав для цього немає. Мені теж саме задали питання, чому в Маріуполі і в Бердянську представники адміністрації міста ходять в камуфляжі. Коли я поставив завдання і перевірили воєнкоми наші на місцях, ніхто в камуфляжі не ходить. Тобто хтось займається такою роботою, що просто людей грузить інформацію, яка не відповідає дійсності. Якщо хтось в камуфляжі прийшов забирати корову чи машину, рядом є поліція. Звертайтесь до поліції, і таких негодяїв просто треба арештовувати. Як запровадження воєнного стану в 10 областях України позначилося на житті пересічних громадян, яких заходів безпеки вжито і що заплановано надалі, з'ясовували наші кореспонденти у різних регіонах. Запоріжжя живе у штатному режимі. На вулицях ані посилених патрулів, ані військової техніки. За звичним графіком працює і місцевий аеропорт. Все в штатному режимі, люди спокійні, все в порядку. В обладміністрації кажуть, стратегічні об'єкти в області, зокрема атомна станція та Дніпро-ГЕС, уже давно під охороною. Хіба що зараз її дещо посилять. У нас на сьогоднішній день є список об'єктів, від яких залежить життєдіяльність і забезпечення населення. Це подача електроенергії, газу, води і всіх інших речей, які дійсно ми будемо приділяти до оперативного забезпечення в охороні більшими силами. Можливо, на території області поновлять роботу блокпости, особливо на трасах уздовж Азовського узбережжя. А ще поліція заборонить носити військову форму цивільним. Всі ми, крім військових, Нацгвардії і силових структур, якщо люди будуть сигнали, то будемо реагувати, будуть поставлені завдання і комендатурі, вони будуть перевіряти. Не помітили запровадження воєнного стану і жителі Одещини. Не буде ні комендантської години, ні конфіскації майна у людей. Не заборонятимуть мітинги та не оголошуватимуть додаткову мобілізацію. А от охорона морських портів, вокзалів та аеропортів значно посилиться. Особлива увага кордону з невизнаним Придністров'ям. Можливо, окремих громадян Росії не пускатимуть в Україну. Тому деякі речі пов'язані в тому числі з більш досконалим перевірки тих чи інших автомобілів, вони будуть здійснюватися. У Сумській області деякі незручності все-таки з'являться. На в'їздах та виїздах із населених пунктів облаштують блокпости. Можливо, залучать військових до патрулювання. На Миколаївщині жодних скасованих рейсів чи змін графіку руху на залізничних вокзалах та автостанціях. Однак заходи безпеки посилили. Облтеплоенерго та ТЕЦ – потенційно небезпечні об'єкти. Але нині також працюють у штатному режимі. Проведені сьогодні інструктажі з приводу введення в дію воєнного стану, посилений пропускний режим, посилені пости. На посилений режим роботи переведені усі КПП у Харківській, Сумській і Луганській областях. Нарощуються інженерні фортифікаційні облаштування, а також активізуються оперативні заходи щодо протидії будь-яких провокацій на державному кордоні. Тих, хто в'їжджає на нашу територію, прикордонники перевіряють за базами даних, чи не порушували українські закони. За два дні не пустили 5 громадян Росії. Вони не змогли пояснити, навіщо їдуть до України. Юлія Касян, Світлана Шикера, Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, Андрій Анастасов. Новини телеканалу «Інтер». Між двома імовірними плацдармами жителям Маріуполя у разі агресії можуть загрожувати атаки як із суходолу, так і з моря. Тому місто готується до будь-якого розвитку подій. Тамтешні настрої вивчав Руслан Семищук. Диски. Попри запровадження воєнного стану, контрольно-пропускні пункти на тимчасово непідконтрольну територію поки що працюють. У прикордонників та вояків лише побільшало зброї. І до звичайного комплекту додалися портативні гранатомети. Людей на КПВВ дещо менше, ніж зазвичай. Ближче до вікенда тих, хто перетинає лінію фронта, побільшає. Контрольні пункти в'їзду-виїзду Новотроїцьке, Гнутове і інші контрольні пункти в'їзду-виїзду, що розташовані на лінії розмежування, вони відкрилися по графіку. Звичайно, в разі загострення ситуації ми готові до дій, до виконання наказів командувача об'єднаних сил. Тобто у разі ескалації конфлікту пункти пропуску можуть закрити. Люди до цього ставляться по-різному. Боїмося, звісно. Ну, у нас же тут родственники, друзі. Як це? Звісно, ми не хочемо, щоб перекрили нам границю. Не боюсь, тому що цього не буде.
Ну а в самому Маріуполі містяни провели мітинг на підтримку полонених моряків. Крім того, люди зараз збирають підписи під низкою звернень до міжнародних організацій та російської влади. Вимоги прості – звільнити бранців та зняти фактичну блокаду Маріупольського та Бердянського портів. Після того, як ми підпишемо всі наші звернення, ми ці листи надамо в місію ОБСЄ, в ООН і відправимо послу Російської Федерації. Сьогодні подібна акція пройде і в Бердянську. Руслан Спіщук, Гліб Гаврилов, Володимир Вун, Ігор Шепет. Новини телеканал Інтер. Попри запровадження воєнного стану, Міжнародний валютний фонд і надалі співпрацюватиме з Україною за програмою «Стендбай». Вона передбачає надання нашій державі фінансової допомоги у розмірі 3 мільярдів 900 мільйонів доларів протягом 14 місяців. Про це заявила директорка-розпорядниця організації Крістін Лагард в офіційній заяві на сайті МВФ після телефонної розмови із президентом України Петром Порошенком. Глава держави проінформував Лагард про основні показники українського бюджету на 2019 рік. Наразі кошторис розглядають у МВФ. Попередня його оцінка задовільна. Остаточне рішення буде ухвалене після 10 грудня, коли українська сторона виконає усі обов'язкові умови. Медична реформа у дії. Майже половина закладів первинної медичної допомоги отримала фінансування від Національної служби здоров'я. Заробітна плата лікарів зросла. А от що із зарплатнею інших медпрацівників, дізнавалася Ірина Розова. Медична сестра – це позов душі. Так вважають медпрацівники. Кажуть, ця робота не може не подобатись. Апріорі – улюблена. Однак зараз в Україні через постійний відтік кадрів вкрай бракує середнього медичного персоналу. Нагрузку ми несемо дуже велику, а заробітна плата, я вважаю, якщо я людина з 44-річним стажем роботи, я вважаю, що ми недооцінені. Галина Володимирівна працює у хірургічному стаціонарі. Своєю роботою пишається. Каже, у відділенні порядок. А ось середня заробітна плата медичної сестри найменшої категорії – від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Є ще надбавки та премії, які встановлює керівництво лікарні. Життя дорожчає, ціни ростуть, комуналка росте. Проїзд росте, зростає. Уявіть собі, скільки отримувати людина повинна, якщо вона їздить, платить 100 гривень в день, їздить на роботу. Скільки вона повинна отримувати, щоб хватило їй на хліб, на сіль і заплатити комунальні? У рамках медичної реформи у лікарів первинної медицини ситуація із зарплатнею трохи поліпшилась. А ось медпрацівникам вторинної медичної допомоги обіцяють зміни лише у наступному році. Зараз зарплати медсестер залишились мінімальними. Збільшилась зарплатня відповідно до... Ні, поки у нас не збільшилась зарплатня, залишилась та ж, на тому ж рівні. Які очікування? Які очікування? В Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що рівень заробітних плат встановлює керівництво лікарні. А про підвищення оплати праці середнього медперсоналу у рамках медичної реформи нічого конкретного не кажуть. Ірина Розова, Олена Бринза, Богдан Савруцький, телеканал Інтер. Україна на порозі дефіциту робітничих кадрів. Шлюсарі, муляри та навіть двірники – сотні вакансій, які працедавці не можуть заповнити. Куди зникають робочі руки і як їх повернути, дізнавалася Жанна Дучак. Івано-Франківський локомотиво-ремонтний завод – один із небагатьох промислових гігантів, які нині на плаву. Цьогоріч у підприємства замовлень більше, ніж на 100 мільйонів гривень. Та ось працювати нікому, каже директор. На заводі справжній кадровий голод. Токарі, слюсарі, електромонтери. Загалом понад півсотні вакансій. Ми на сьогодні працюємо і виживаємо тільки за рахунок тих старих кадрів, які в нас залишилися. Це в основному такий пенсійний, передпенсійний вік. Підприємство робить усе можливе, щоб залучити нових працівників. Встановили середню зарплату від 7 тисяч гривень, забезпечили робітників з інших міст безкоштовними проїзними квитками на приміські поїзди і навіть облаштували для них хостел. А ще по всьому місту розмістили ось такі запрошення на роботу. Прийшло декілька молодих хлопців. Вони відпрацювали місяць, хто два, хто півтора. Одного спеціально ми направили на атестацію, забрали його в армію. Два інших попрацювали тут, я так розумію, набралися елементарного досвіду, поїхали в Польщу. Не вистачає катастрофічно робочих рук і на інших підприємствах міста, особливо комунальних.
комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія», в них найбільше не вистачає робітників з благоустрою, двірників, як я сказав. Зараз станом на жовтень місяць було 30 вакансій. Теплокомуненерго, тут є 28 вакансій в слюсар-ремонтник і 27 вакансій було в слюсар-сантехнік. Ось такі оголошення з пропозиціями працевлаштування можна побачити майже у кожній вітрині. Кухарі, продавці, офіціанти, консультанти – це далеко не повний перелік вакансій, які сьогодні пропонують роботодавці. Та займати їх не поспішають. Це одне із 8 вищих профучилищ Івано-Франківська. Тут навчається майже 600 учнів. Однак випускники профучилищ працювати в Україні не хочуть. Першокурсник Петро вчиться на слюсаря і вже шукає роботу за кордоном. Франківську приблизно платять від 10 до 12 тисяч, а за кордоном від 1,5 до 2 тисяч доларів. Саме низькі зарплати і спричинили масовий відтік з України робітничих кадрів. Ми робимо всі шляхи і кроки для того, щоб міграцію тут хоча б трошки зупинити. Роботодавець повинен підняти заробітну плату. Конкурувати з зарубіжними колегами, запевняють українські роботодавці, їм не до снаги. Адже з такими зарплатами бізнес стане збитковим і простіше його закрити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Понад 1,5 мільйона українців безробітні. І, як свідчить статистика, більше половини з них активно шукають роботу. Попит на ринку праці народжує пропозиції. А от чи всі з них реальні, розповість Ольга Клюєва. Дзвоню, коротше, по телефону контактно. Короче, перезвоніть попозже. Валерій двічі дзвонив на цей телефонний номер у пошуках роботи. Замість цього безробітний позбувся 90 гривень із телефонного рахунку. Це лише одна з десятків розповсюджених на ринку праці шахрайських схем. Телефонне шахрайство, коли ви повинні перетелефонувати у відділ кадрів за платними телефонами. І коли ви кладете слухавку, до вас може прийти рахунок з телефонного вузла зв'язку, який буде складати досить кругленьку суму. Легкий заробіток, захмарна оплата, гнучкий графік, досвід не потрібен. Такими оголошеннями рісніють вуличні стовпи та інтернет-сайти. І звісно, що це шахрайство. Треба собі добре зрозуміти, завіщо вам такі гроші мусять платити. Що ви маєте робити, щоб воно коштувало дорожче, ніж загалом по ринку. Популярна схема нечистих на руку роботодавців – так зване безоплатне стажування, коли кандидат працює тільки місяць без зарплатні, а після цього отримує відмову у працевлаштуванні. Використання різних форм безкоштовної праці на українському ринку стає дедалі частішим. Іноді від обману не рятує навіть трудовий договір. Я устроилась по трудовому договору, и я думала, что эта бумажка меня защитит. Я проработала 2 месяца, начали тоже тянуть время и говорить, что сложные времена, трудные обстоятельства, подождите. Через пару месяцев я поняла, что это бесполезно, зря теряю время, что я могу это время потратить на другую работу. Почастішали випадки, коли для працевлаштування людину змушують оплатити навчальні курси або послуги рекрутингового агентства. Після отримання грошей псевдоработодавці просто зникають. Аби не стати жертвою шахраїв, експерти радять детально вивчити всі умови вакансії, знайти адресу компанії в інтернеті і перевірити відгуки про роботодавця. Якщо у вас написано, що вакансія в Одесі, сама компанія зі Львова, а роботу пропонують в Могильові, то ну, виявляється, що це щось не те. Тож, аби не потрапити у пастку аферистів, варто скористатися не вуличними оголошеннями, а перевіреними сайтами з пошуку роботи. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. На президентських виборах у Грузії перемогла Саломе Зурабішвілі. Після підрахунку усіх бюлетенів вона набрала майже 60% голосів. Її суперник від опозиційної партії «Єдиний національний рух» Григол Вашадзе – 40. Формально Зурабішвілі йшла на вибори як незалежна кандидатка, але її підтримала владна партія «Грузинська мрія». Обидвоє кандидатів дотримуються курсу на зближення з ЄС і НАТО. Цьогоріч главу держави востаннє обирають загальним прямим голосуванням. Наступного разу президента призначатиме виборча колегія зі 150 депутатів парламенту і 150 представників місцевої влади. Інавгурація Саломе Зурабішвілі відбудеться 16 грудня. В естонському місті Тарту стартували 11-ті масштабні навчання НАТО під назвою «Кіберкоаліція». Про це повідомляє прес-служба Північно-Атлантичного альянсу.
У них беруть участь щонайменше 700 IT-фахівців і програмістів, серед яких не тільки військові, але й представники ділових кіл, розробники програмного забезпечення, виробники техніки та інформаційні гіганти. Учасники навчань відпрацьовують проведення операцій і контроперацій у кіберпросторі, вчаться координувати дії країн НАТО і протидіяти кібератакам імовірного противника. Нові протести у Каталонії. Сотні лікарів і пожежників намагалися штурмувати парламент. Вони вимагали вищої зарплатні та кращих умов праці. Мітингувальники тримали у руках фаєри та плакати з написом «Менше обіцянок, більше грошей» і спалили опудало. Учасники акції намагалися прорватися до парламентської будівлі через головний вхід, але поліція їх відтіснила. У віртуального помічника Сірі з'явився конкурент – британський робот Furhead. Він вміє не тільки відповідати на запитання, але й виявляти емоції. Який на вигляд механічний помічник і чи справді він може допомагати людині у нашому сюжеті? Hello, world. Привіт всім, мене звати Furhead і я товариський робот. Він посміхається, киває головою та бажає хорошого дня. Робот Furhead – це тривимірний бюст з проекцією людського обличчя. Від інших персональних помічників відрізняється тим, що може виявляти емоції і в буквальному сенсі відчувати тепло. Механізм має спеціальні тактильні сенсори. Розробники обіцяють, завдяки такій схожості з людиною, користувачі відчуватимуть симпатію до робота. Та навіть більше – зможуть довіряти йому свої таємниці, оскільки знатимуть, він їх не засуджуватиме. Вчені довели, що про особисте людям комфортніше говорити з роботом, схожим на людину, ніж самою людиною. Ми спілкуємося, тому що нам потрібне розуміння, і цей механічний співрозмовник його демонструє. Люди також бояться осуду чи критики, а робот їх точно не засуджуватиме, бо немає жодних упереджень, тож спілкуватися з ним буде приємніше. Furhead багатофункціональний. Замовник може вибрати, у якій сфері хоче використовувати такого помічника, і розробники обладнають його відповідним програмним забезпеченням. Наш робот може змінювати вік і стать. У кожної професії свої вимоги до працівника. Furhead зможе їх виконати і функціонувати у будь-якій сфері. Досі жоден інший робот не міг змінювати свою зовнішність, голос чи стать. Furhead уже навіть має досвід роботи. Він працював у Франкфуртському аеропорту, допомагав туристам знайти місце реєстрації свого рейсу. Я хотів би дізнатись, чи вчасно відбудеться рейс до Бразилії. Скажіть, будь ласка, номер вашого рейсу. JJ8071. Добре, ваш рейс JJ8071 відбудеться вчасно. Зараз науковці вирішили навчити робота функції з медичного огляду. Furhead стежитиме за зміною самопочуття людини, а коли запідозрить хворобу, переконає звернутися до лікаря. Вже не дочекаюсь, які ж нові функції для мене розроблять. Мої здібності обмежуються лише вашою уявою. Спектр емоцій Furhead досить широкий. Він може бути не лише люб'язним, а й нагримати у магазині на покупців, які порушують порядок у черзі. Тож розробники стверджують, механічний помічник буде корисний будь-кому. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Техаські вчені знайшли бактерії, здатні їсти нафту. Фахівці з'ясували, що генетичні особливості цих організмів дають їм змогу харчуватися частками вуглеводнів. Але живуть ці бактерії тільки в дуже гарячій воді, переважно біля активних вулканів і гейзерів. Науковці планують навчити мікроорганізми використовувати свій потенціал у боротьбі з плямами нафти і пластиком у морях та океанах. Перше видання «Вечорів на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя пішло з молотка у Лондоні за 225 тисяч доларів. На аукціоні «Крістіс» ця книжка стала найдорожчим лотом. Її оцінна вартість була перевищена втричі. Йдеться про збірку творів, виданих у 1832 році в Санкт-Петербурзі. Найбільша у світі різдвяна ялинка тепер прикрашає головну площу Дортмунда. Висота рекордсменки – 45 метрів. Велетенське дерево не спиляли в лісі, а зібрали з майже 2000 невеликих ялинок, спеціально для цього вирощених у розсадниках. Встановити його було непросто, монтували гігантську конструкцію аж 4 тижні. Прикрасили її відповідно до грандіозних розмірів 48 тисяч святкових ліхтариків. Вечірній випуск вже готується до ефіру о 17:40, перший інформаційний підсумок дня. Бережіть себе, побачимося завтра.